В окремих мікрорайонах Луцька встановлять тимчасові конструкції для торгівлі сільськогосподарською продукцією. Про це стало відомо під час розширеної наради у Луцькраді. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, що це мають бути гарно оформлені дерев'яні торговельні ядки. Вони будуть встановлені на період дії воєнного стану. Їх мають розмістити там, де нині це необхідно лучанам. Зазначають, що торгівля тут буде безкоштовною, аби громадяни, які власноруч виростили овочі чи фрукти на своїй земельній ділянці, могли їх реалізувати і заплатити за комунальні послуги чи придбати ліки. Депутат Луцькради Тарас Шкітер наголосив, що таке рішення на часі і втілити його в життя потрібно якомога швидше. Рішення про створення додаткових місць для продажу городини – це є наслідок тієї скандальної історії, коли муніципали вилучали овочі, які продавали літні люди в різних місцях. Так, вони продавали її не в належних місцях, але це не дозволяє в такий складний час, коли йде війна, так робити з літніми людьми. Їм вкрай важко жити на сьогодні в умовах, коли ціни ростуть, а пенсії не ростуть. Тому рішення про створення додаткових місць для продажу абсолютно правильне. Ми його підтримуємо і його потрібно зробити, виконати дане рішення якомога в коротші терміни.